Віктор Біляков – переселенець з Луганська. До Рівного разом із сім'єю переїхав майже 3 роки тому. Розповідає, про очну клініку дізнався в бібліотеці. Там вони традиційно збираються з іншими переселенцями. Записався на прийом, бо ж має проблему з зором. Як і переселенцю, мені позвонили. Ми збираємося, переселенці, в бібліотеці. Здесь в областной. Нам там сказали, что вот есть такое, такая возможность прийти проверить зрение, что подберут очки, если нужно. Вот и пришли, позвонили, когда прийти. И мы с женой, мы с женой здесь, пришли с женой сюда, вот, чтобы проверить зрение. Поки одні пацієнти на прийомі, інші пригощаються чаєм та солодощами. Також відвідувачі в подарунок отримують календарики. На прийомі у офтальмолога як старше покоління, так і молодь. В день у клініці обслуговують 80 пацієнтів. Служение наше в основном раньше было на Луганщине, сейчас мы трудимся по всей территории Украины. С Тарасом Сеньем мы работаем уже очень давно, он был очень активен на Луганской области, и сейчас в Ровно мы уже приезжаем для того, чтобы послужить людям, живущим в Ровно. Цель данного служения – это оказать помощь, явить Божью любовь и заботу людям, для того, чтобы они примирились с Господом Иисусом Христом. Організував таку послугу у Рівному Тарас Сень. Розповідає, робити добрі справи ніколи не пізно. Тому вже традиційно запрошує спеціалістів до нашого міста. За останній рік ми проводимо 8-му очну клініку і близько 650 людей перевірили безкоштовно зір і отримали в подарунок окуляри. Робимо ми це по двом причинам. Перша причина – так вчить Біблія, щоб добрими справами ми показували людям любов Божу. А друга причина – після того, як Христос прийшов в наше життя, наші серця змінилися і нам хочеться це робити. Ми знаходимо у цьому задоволення. Добром змінюємо світ на краще. Перебуватиме очна клініка у Рівному до 20 грудня. Юлія Павленко, Володимир Захаров. Новини Рівного.